Сьогодні на базі київського ЦНАПу відбувається круглий стіл з питань адміністративних послуг і застосування практики зміни в законодавстві, які відбулися нещодавно. Запрошені представники ЦНАПів Київської області, які сьогодні мають діалог з нового законодавства. Це і закон про адміністративну процедуру, це і зміни в законі, які відбулися стосовно реєстрації, електронної реєстрації місця проживання. Це і питання надання послуг РАКСів через центр надання адміністративних послуг. Ну і, звісно, питання, які всі хвилюють, це питання співпраці в рамках агломерації і тих можливостей, які набувають громади в рамках цієї агломерації. Сьогодні маємо унікальну можливість разом з Всеукраїнською асоціацією ЦНАПів провести очний захід для адміністраторів, для надавачів адміністративних послуг. А головне – поділитися своїм досвідом і подумати про співпрацю, тому що дуже важливо в рамках не лише своїх громад надавати якісні адміністративні і доступні головне послуги, але й в співпраці з сусідніми громадами. І дуже приємно, що саме Київ виступає ініціатором того, щоб в сусідніх громадах, в громадах-партнерах були також якісні послуги, і Київ готовий ділитися своїм досвідом, своїми продуктами, за що я неймовірно вдячна і департаменту, і Всеукраїнській асоціації, тому спільними зусиллями ми зробимо послуги кращими, якіснішими і наблизимо їх до кожного споживача. З тих публічних послуг, якими найчастіше користуються громадяни, адміністративні послуги є на другому місці після охорони здоров'я. 57% мешканців Києва, за даними соціологічного опитування, сказали, що вони зверталися чи отримували адміністративні послуги. І 13% мешканців ближнього радіусу, тобто в межах годинної доступності до міста Києва, так само зверталися за адміністративними послугами у місті Києві.